Юлія Горєлкова, переселенка з міста Чугуївщина, Харківщині, через війну переїхала з родиною у березні 2022 року до Ужгорода. Були у Харкові на вокзалі, і там було три потяги – Львів, Ужгород і Хелм – це польське місто. Ми вирішили Ужгород, тому що 20 років тому я в Ужгороді була на конференції, мені він дуже сподобався, дуже сумую за домом, дуже хочеться додому. Було важко, тому що я була з батьком, він на інвалідному візку, і ми півроку прожили у спортзалі в Падіюні. Доброго було те, що чуйні люди, красиве місто, набережна, що дуже добре для бігу. І зараз я бігаю по 15 кілометрів кожну суботу. І бачу багато бігунів, це дуже подобається. Пані Юля каже, за цей час облаштувалися, знайшли роботу та адаптувалися. Нікуди звідси їхати не планують. Зараз в неї маємо квартиру, це дорого, на жаль. Ось, а так син ходить у місцеву школу, ходимо на місцевий гурток скелелазіння, була вже на скелі в Оноківцях, була у печерах у селі Глибоке, їздили навіть на гору Пікуй. Тобто є туризм, є спорт, є щось цікаве, є друзі, граю в театрі переселенців Ужик. Ну, дуже подобається. Дуже класне місто, і для мене це друге улюблене місто в житті, а перше – це мій рідний Чугуїв. Ужгород став другою домівкою для понад 40 тисяч переселенців. Люди, тікаючи від війни, думали, що ненадовго, та довелося жити тут. Так починаються практично всі історії. От киянин Олександр Бурлаченко з дружиною очікують на народження маленького українця чи україночки. Каже, для дитини найкраще буде тут. Служу. Довелося після поранення. Мене направили обмежено придатним військовослужбовцям до РТЦК. Спокійно, чисті повітря. Завдяки цьому городу, можна сказати, я стану батьком. Завдяки чистому повітрю Ужгорода. З мінусів, ну, мало де походиш. Не так, як в Києві. Ну, так. Чудове місто. Житлом було перший час тяжко, але зараз все добре стало. Роботу знайшли швидко також саме. Люди тут добрі, відзивчиві. Ну, нам чесно подобається, ми з дружиною дуже раді. Важче адаптуватися літнім людям. Проте пенсіонери, як от подружжя з міста Дергачіщина, Харківщині, не скаржаться, кажуть, все влаштовує. Спонтанно вийшло, переїхали сюди. Як тепер вам живеться? Як адаптувалися? Розкажіть про побут. Ну, на сьогоднішній день як-то так більш-менш нормально. Більш-менш нормально. Погано, що будуть знімати ці квартирні переселенці. Переселенці, звісно, важкувато. Важкувато. За квартиру платити, за ці, за світ, за газ, за воду, за все платити. А пенсія маленька. Ми як-то переїхали відтіля, думали, ну, ось закінчиться і додому вернемось. Не жалкуємо ніяк, ні. Звісно, не жалкуємо, тому що в нас розбили. Половину майна в нас лежить. Люди всі гарні. І, ну, скрізь, де мене обращалися, нам на зустріч сюди йшли. Чимало в Ужгороді осіло і переселенців першої хвилі ще з 2014 року. Любов Безрядіна 10 років тому переїхала сюди з мамою з Донецька. У 2014 році, коли у мене в Донецьку там під аеропортом розбили дом, то нам нікуди було їхати. І ми 8 місяців під обстрілами. У нас там дом розрушений з мая місяця 2014 року. І ми з мамою, от мамі 88 років вже, і ми з мамою приїхали сюди, тому що у мене єдина тут сестра, однокомнатна квартира, у неї сім'я, і ми двоє. І ми от 10 років, вважаю, в Ужгороді. Прекрасно. По сравнению с Донецком, у нас там 2,5 миллиона людей было, а здесь тихо, спокойно. Вы знаете, мы так тут спрятались. Слава Богу. Да, люди хорошие. Ничего не могу сказать. Нас тут никто никогда не обидел ничем. Правда, последнее время, вот мы же русскоязычные, там, мы украинскую мову знаем только так. Вот. А все говорят, вам не соромно розмовляти тою мовою окупанта. Ну, ми ж не виноваті, що у нас були русські школи. Вимушеним переселенцям здебільшого все подобається в Ужгороді. Комфортно жити, працювати, виховувати дітей. Для людей з мегаполісів взагалі зручно все під рукою. Найбільша проблема – це житло. Що оренда, що купівля нерухомості – ціни захмарні. Та всі в унісон запевняють, після війни повернуться у рідні домівки.